Військовий оглядач Василь Пихньо долучається до нашого ефіру і, власне, перспективи нашої війни. Далі будемо аналізувати саме з ним. Добрий день, мої вам вітання. Дякуємо, що долучились. Добрий день, Юлія. Отже, давайте відштовхуватися від повідомлень в західних медіа, ну тому що є багато публікацій про те, що якраз таки західні розвідки прогнозують, що до кінця року ми можемо втратити значну частину наших територій. Чи погоджуєтеся ви із таким твердженням? І якщо так, що ми можемо зробити для того, аби протидіяти і запобігти такому розвитку подій? І яку роль у цьому процесі мають відіграти наші західні партнери? Знаєте, насправді, от я слухав, як ви виголошували ці дві, по суті, новини, які йшли одна після іншої. Перша щодо того, що справді в німецькій пресі з'явилися ці повідомлення з посиланням на неназвані джерела в розвідці, щодо того, що Україна може втратити значні території у ході найближчої кампанії або до кінця цього року. Це перша так новина, яка була озвучена. Друга новина про 61 мільярд доларів від Сполучених Штатів, що його вистачить на 2024 рік для того, щоб Україні оборонятися. Ну тобто, насправді я собі так зловив на думці. А насправді це ж, друзі, це ж не новини, якщо по-хорошому говорити, правда? Це не новини. Неодноразово йшлося про те, що Україна буде втрачати території в ході нинішньої кампанії оборонної. Чому? Тому що росіян більше. Ми справді втратили багато часу внаслідок затримки щодо постачання нам озброєнь після тієї от паузи з виділенням їх від Сполучених Штатів Америки. І це було очевидно, що з тим наявним ресурсом, який є у росіян, з тими наявними нашими внутрішніми проблемами, включно із мобілізацією, недостачею власних озброєнь і недостачею західних озброєнь, що нам доведеться відступати на певних ділянках території і поступово втрачати їх у ході такого тиску росіян. Головна задача, яка тут в цьому сенсі стоїть, це відступаючи завдавати таких втрат окупантам, щоб рано чи пізно воно дійшло до того абсурду в їхніх, ну можливо не в головах, але в логічних розрахунках і сприйнятті ситуації, яка відбувається, що санкції помножені на втрати особового складу, помножені на втрати техніки, помножені на втрати економіки, які відбуваються внаслідок ударів далекобійних дронів України, і на ще низку факторів, там дипломатичні, союзницькі певні втрати з розвалом блоку ОДКБ. Ну і це тільки там навскидку, які я згадав, 5 факторів, що впливають. Щоб ось всі втрати для Росії стали настільки неспівмірними, щоб вона врешті-решт зупинила свою експансію в Україну. Тому що об'єктивно 2 роки ми не чули цих аргументів від наших військових, що війна дуже серйозна, противник дуже серйозний, досить з нього сміятися, і він буде просуватися, тому що його до стобіса багато. І от мені здається, що зараз ми це вже все сприймаємо, ну справді, більш реалістично, що він буде відступати, ми будемо відступати, завдаючи максимальних втрат окупантам, наскільки це можливо. І в цьому контексті цієї не новини, я лише не погоджуюся з німцями, що вони говорять про значні втрати території. Я сподіваюся, що цього не станеться, тому що зараз уже російський великий стратегічний наступ триває 7 місяців. Ну і даруйте, значних втрат території не відбулося, окрім як втрати хіба що міста Авдіївка. Це єдина втрата, яка сталася. Я в цьому контексті послуговуюся, вважаю дуже доречними слова голови фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, недавно сказаними. Вважаю, що він дуже влучно окреслив те, що відбувається, що в нашому становищі відступати повільно – це вже досягнення. Ось це щодо, власне, відступу того, про що ви говорите. Ну і, власне, так поступово ми можемо переміститися на це друге обговорення щодо 61 мільярда доларів. А врешті-решт, це ж так само не новина, правда, колеги? Тому що 24-й рік, ну давайте так дивитися, виділяється бюджет Сполучених Штатів Америки, довго ухвалюється цей бюджет, і він виділяється на 2024 рік. Ну то наскільки часу має вистачити цих грошей для оборони України? Все логічно. А тут питання ще полягає в тому, що зараз про якийсь контрнаступ, контрнаступальні дії ми можемо забути, ну тому що там на початку весни президент Володимир Зеленський
ну так, доволі стримано, але говорив про те, що це може відбутися. Ну і так само західні розвідки теж говорили про такі перспективи. Але, наскільки я розумію, зараз нам перспективніше все-таки утримувати свої позиції, утримувати свої території і оборонятися. Ну і тут же ж питання в тому, яким в цьому контексті буде літо, ну тому що західне озброєння, воно ось потихеньку починає поступати, чеська ініціатива з боєприпасів, ми прогнозуємо червень, літаки F-16 це так само червень, ну а поповнення людського ресурсу, живої сили, ну це в кращому випадку кінець літа, ну тому що людей же ж треба навчити, які зараз будуть призвані відповідно до нового закону про мобілізацію. З вашого дозволу, я скажу, що перспективніше не просто бути в обороні і знищувати противника, перспективніше зберегти нашу армію, перспективніше зберегти, звісно, Україну, тому що, якщо зараз стрімголов погнати десь в якісь контрнаступи, які будуть політичними, це точно не варто, втрачати людей, наших із вами друзів, можливо, близьких, та й просто українців, які, напевно, що є найкращими із тих, хто є зараз в нашій країні, і вони воюють зі зброєю в руках. Я веду до того, що перспективно зберегти військо, тому що, якщо військо буде збережене, якщо наші можливості та наш потенціал буде збережений, тоді ми, в принципі, можемо стратегічно на майбутнє, на роки вперед розглядати вже перспективи подальших наступальних операцій. Хоча я знаю думку багатьох аналітиків, що вони ствердно і впевнено говорять, що саме 24-й рік буде певним дороговказом для світу щодо того, а куди ж далі рухатися в межах українсько-російської війни. Тому що, ну, тобто це означає, що певні якісь наші рухи, дії в тому напрямку контрнаступальному або проведені якихось операцій або підготовки до таких операцій, вони мають відбутися, тому що все ж таки політична ситуація, як ми бачимо, ми від неї вкрай залежні, ми не можемо сказати, що ми повністю самостійні і маємо дуже сильно розкачені м'язи, хоча би мали би мати їх, мали би їх розкачувати, ці власні м'язи, і свої власні ударні спроможності, і свої власні ракети. Найкраще покладатися на самих себе. Але ми все ж таки залежні від підтримки західних партнерів. Відповідно, для того, щоб їм продемонструвати певну перспективу щодо майбутнього, щось має відбутися у 24-му році. Що це буде? Я не впевнений, що це може бути, і не впевнений, що навіть варто говорити про якісь сухопутні операції. Можливо, ми побачимо подовження дронових атак. Можливо, ми побачимо початок ракетних атак. Можливо, ми побачимо якісь іще асиметричні спроби від наших спецслужб і від нашого військового керівництва щодо дуже болючих укусів та ось цих, знаєте, вжалювань російського окупанта. Що це може бути? Ну, звісно, тут ми навіть уявлення з вами не можемо мати, бо якби ми мали, то це б точно не було б тією несподіванкою та сюрпризом, який би мають отримати окупанти. А можливо, в цьому контексті ми якраз таки отримуємо дозвіл бити західною зброєю по території Російської Федерації. Ну, звісно, з цього рівняння виключаємо Великобританію, ну, тому що вони підтвердили таку можливість зі свого боку. Але багато українських військових, і не тільки українських, говорили про те, що наступ на Харківщині якраз таки став можливий, тому що Україна не мала можливостей для того, аби якось запобігти цьому, тому що була змушена дивитися і спостерігати, бездіючи, на те, як стягуються війська і груповання до україно-російського кордону зі сторони Харківської області. Можливо, і отримаємо. Наразі ж ми бачимо певне таке, ну, суттєву протидію цим логічним, органічним, можна навіть сказати, рішенням з боку, я скажу, доволі таки ключового нашого партнера Німеччини, тому що Німеччина на другому місці за кількістю поставлених до України озброєнь, за вартістю цих озброєнь, тому не варто включати німців як дуже важливу Україні партнера, який не словами, а діями робить дуже багато, але Німеччина всіляко опирається тому ухваленню того рішення, аби завдавати ударів по території Російської Федерації, що в принципі, ну, як багато про що йдеться, мовляв, як це так, ви спонукаєте Україну захищатися, але ефективно вона цього робити не може, ви фактично зв'язуєте руки за спиною, не даючи задавати ударів по території Росії тим західним озброєнням. Німці ж, італійці так само, як відомо, в ході останніх днів ці обговорення були, і на парламентській асамблеї НАТО, на її сесії весняній, вони кажуть, послухайте,
Це чесно. Ми з самого початку говорили, що такою є першочергова умова взагалі того, що ви отримаєте від нас озброєння, що ця зброя, врешті-решт, ці ракети не полетять по території Російської Федерації. Але все ж таки, в будь-якому випадку, ключовою тут в цьому контексті є позиція Сполучених Штатів. Багато хто так косить на неї периферійним зором, дивлячись. Що ж, яким же буде рішення США щодо такого дозволу чи не дозволу? Певні рухи, вочевидь, публічні, ми навіть зараз бачимо, так, і минуло тижневе засідання комітету Палати представників у Конгресі, коли такі критичні запитання ставилися представнику нинішньої адміністрації президента Байдена Ентоні Блінкену, держсекретарю США, щодо того, ну а як це так? Ну ви дали атакамса, не даєте ними завдавати ударів по території Російської Федерації. Я скажу чесно, я дещо скептичним є у цьому, от відверто кажу, реалістично, я скептично ставлюся до того, що все ж таки ми цей дозвіл отримаємо. На рівні, ну, знову ж таки, від кого отримаємо? Від цього блоку НАТО? Ні, не отримаємо. Ніколи, напевно, ми не отримаємо дозволу від Угорщини. Хоча і угорської зброї, якої бити по території Росії, немає. Але ми поступово обростаємо такими партнерами, друзями в цьому сенсі. Велика Британія, Швеція, Польща теж підтримує подібні речі. Литва. Втім, ну, все ж таки, навіть попри існування дозволу від Великої Британії, чи бачили ви удари британської зброї по території Росії? Я не бачу. Тут все ж таки є, на мою думку, певний політичний, внутрішньополітичний контекст, тому що в Британії також очікуються парламентські вибори. І нинішні партії представників консерваторів, які на чолі Британії, які втрачають свій рейтинг, їм потрібні, ну, певні такі бали, показувати своїй внутрішній аудиторії, що вони дуже сильні, принаймні, в міжнародній політиці. Я думаю, що вони відкрили цей, так мовити, ящик Пандори із заявою про підтримку ударів по території Російської Федерації задля спроби врятувати свої рейтинги внутрішні. Але ж ударів, по факту, британської зброї ми не отримали. Насправді тут, ну, чесно, ми дуже багато про це говоримо. От в всіх ефірах між собою ми дуже багато про це говоримо, тому що це нам справді необхідно. Але найбільш необхідно було б, якби Штати це дозволили зробити, і на цьому було б, ну, з головою достатньо. В більшості так. Нам треба все ж таки сподіватися на власні зусилля. Але тут, знаєте, ще таке питання політичне, буквально хвилинка в нас залишається. Чи немає у вас враження, що ось ці песимістичні звіти стосовно втратою перспективи Україною територій поширюються навмисно для того, аби показати, що ситуація безнадійна і нашим європейським партнерам уже немає сенсу нам допомагати? Я скажу дуже коротко, насправді, просто коротко. Якщо б ситуація була песимістична, ми б з вами точно не говорили в ефірі. І були б сумніви щодо того, чи ми б з вами були б живими, як і та аудиторія, яка дивиться зараз цей ефір. Тому песимізм повний – це тільки тоді, коли, як то кажуть, кришка труни закриває тебе з іншого боку, тоді весь песимізм цей завершується. Допоки ми боремося, і справді нам треба лупати навіть інформаційну цю скалу, вимагати створення більше власного нашого озброєння, на яке жодне ось таке запевнення, пересторога, тривога західних партнерів не впливає. Чим більше буде наших власних спроможностей, ну тим більше буде в нас власне і можливостей. Тут просто от коротенький такий аспект. Я кажу про британців, що ми не бачимо ударів британською зброєю. Але, колеги, чим бачимо ми все ж таки розвиток виробництва оборонних компаній на території України, хоча багато анонсів було, теж не бачимо. Тобто цілком свідомо нам треба ставити і внутрішні проблеми. А чому ми не бачимо цього створення компанії Rheinmetall, Biosystems, інших на території України? Вочевидь, якісь нас внутрішні проблеми так само існують. І з ними, ну, ми, принаймні, журналісти, інформаційно маємо давати раду та боротися. Цілком слушні зауваження, пане Василю. Дякуємо вам за експертні роз'яснення, за те, що долучились до нашого ефіру. Василю Пихньо, військовий аналітик, був з нами на зв'язку.